Друзі, файний ранок продовжується, і ми не втомлюємося приймати у себе в студії хороших гостей. Сьогодні, як ми і обіцяли, поговоримо про жестову мову, так правильно казати, не мову жестів, жестову мову, так і розкажемо про проекти для нечуючих дітей. Тому, друзі, ми поговоримо саме про це із нашими наступними гостями. До нас завітала Людмила Пишна, співзасновник громадської організації «Відчує», Дар'я Герасимчук, виконавчий директор громадської організації «Відчує». Доброго ранку, Христина Монастирська, проектний менеджер громадської організації «Відчуй». Ще раз добрий ранок. Ми вже декілька разів згадали в ефірі громадську організацію «Відчуй», але варто дізнатися, чим саме займається ваша громадська організація. Наша організація, створена 8 років тому, займається допомогою людям з порушенням слуху. Тобто це і діти, і дорослі, і підлітки, і ми відкриті для всіх, і тотально нечуючих, і в якого порушення. Тобто, а яким чином? Це саме ґрунтується на проєктах, на акціях, так? У нас дуже така різноманітна робота. В нас є проекти постійно діючі, такі як дитячий центр. Він постійно працює. От ми зараз тут, а там робота йде. Окремі викладачі, всі працюють. І є проекти, які ви вже от один з них показали, які періодично. От робимо проекти, це ми четверо людей цим займаємо. Ще у нас є одна дівчинка Яна, їй привіт. Так, а загалом ваша громадська організація «Відчуй», вона діє тільки у Тернополі, чи загалом є ще по всій Україні? Вона діє в Києві. Вона діє в Києві. Ми з Києва приїхали. Ви ось і приїхали на нас? Так. Ой, майно. Запрошуйте, ми не можемо відмовити. Класно. Якщо але загалом... говорити так. Про локальне місце, то ми знаходимося в Києві, а взагалі проекти, вони масштабні, тому все українське. Зокрема, про проект «Коли тиша заговорила». Чому він актуальний на сьогоднішній день і в чому він полягає? Ну, по-перше, він масштабний, тому він націлений не лише на людей з порушенням слуху, а більше навіть на людей без порушень слуху, які чують добре, але вони мають звернути увагу на те, що слух – це така штука, яку дуже потрібно берегти. Ми нещодавно, 3 березня, відмічали разом з усім світом, відмічали Всесвітній день слуху і провели опитування, масову перевірку слуху в Києві, великому торговому центрі. І за день ми перевірили понад 660 людей, і результат показав, що практично у кожного п'ятого з перевірених виявили якесь порушення слуху, в тому числі і там. А людина навіть не підозрює, що ні, і серчані пробки, і так далі. Це все, все залежить, все теж стосується до цього. Але опитування, яке ми провели з приводу того, чи люди перевіряють свій слух, показало, що понад 60% ніколи в житті не перевіряли тільки слух. Тільки коли там огляд якийсь, можливо, ніколи. Ні, насправді навіть дуже часто в великому пакеті перевірки навіть не пропонують скринь слуху. Тому це велика проблема. І, власне, наші масштабні проекти націлені і на це також, щоб люди звернули увагу, що така проблема є і її потрібно вирішувати. Попередньо ви перевіривши слух, тому що 60% повної втрати слуху можна було б попередити вчасною перевіркою. Тому дуже гарно, що саме ваша громадська організація організовує ось такі заходи для власне людей, так, із порушенням слуху. І не тільки. А якщо говорити про жестову мову, на вашу думку, жестову мову потрібно всім вивчати, потрібно знати, чи тільки тим, кому це потрібно? Ну, це така мова, як будь-яка інша. Вона в Україні входить в топ-5 більш вживаних мов. Тому так само, як французьку ти вчиш, ти можеш жестово вивчити. А загалом це... Крім того, всіх неможливо заставити, ми ж не можемо всіх заставляти вчити англійську, французьку, так? Але ми вважаємо, що певні органи, наприклад, такі як поліція, медичні працівники, повинні знати хоча б в ЗТІЖ, банках. Тому що людина – це такий же громадянин України і повинна мати доступ до медицини, і банківських послуг, і викликати поліцію в кінці. Жестова мова – це єдиний спосіб комунікації нечуючих людей. Тотально є в країні дуже велика кількість. І якщо говорити, що ми не пропагуємо вивчення жестової мови, ми говоримо людям, що окей, можете просто зневажати або ігнорувати ту частину людей,
які вашого суспільства, які говорять виключно жестовою. Тому тут кожна людина після цього має відповісти самостійно собі на питання, чи я хочу спілкуватися з усіма людьми, чи я буду таким собі. А чи складно взагалі вивчити жестову мову? Ні, у нас взагалі приходять курси безоплатно жестової мови постійно. Причому приходять люди різної вікової категорії, там напрямку професійного, їм це цікаво. Крім того, є жестова не тільки українська, можна вивчати міжнародну жестову. І спілкуватися тобто, за кордоном. Це універсальна мова, вона є і вона відрізняється. Ну, дещо є повторюється, а в принципі це... Взагалі в кожній країні є своя жестова мова. В Україні українська жестова мова, в Білорусі білоруська жестова мова. Є міжнародна жестова мова, джестуна вона називається. Вона базується трішки, в основному, на англійській жестовій мові. Але, в принципі, важливо зрозуміти, що жестова мова така сама мова, як будь-яка інша. Якщо ти просто вивчиш набір слів, набір жестів, ти не вмієш вільно спілкуватися. Якщо в тебе є можливість і бажання спілкуватися з нечуючими, в тебе є практика в спілкуванні, ти вивчиш швидше і краще, і вільніше жестову мову, так як ми, наприклад, вчимо англійську, якщо ми спілкуємось з іноземними носіями англійської мови, нас буде я краще. Я так розумію, ви подорожуєте зі своїми акціями, проектами Україною, так і, напевно, бачите міста. Як вважаєте, як оцінюєте, чи достатньо пристосовані українські міста до нечуючих людей? Зокрема, чи можете щось сказати про Тернопіль? Ну, давайте скажемо так, да? Що потрібно пристосувати, щоб сказати, чи пристосовано, чи ні. Я вам скажу такі критерії, ви самостійно зможете відповісти. Якщо ми говоримо про транспорт, то там має бути обов'язково візуальне позначення того, яка зараз зупинка, яка наступна зупинка, щоб людина комфортно себе почувала. Водії не мають запитувати, не знаю, чи у вас як у вас в Тернополі, але в Києві дуже часто водій кричить, чи є на наступній на вихід. А от для нечуючої людини це так десь посилання в космос. Тому це також до цього. Візуальні таблички, максимально вказівники по всьому місту, де що знаходиться, щоб люди максимально вільніше себе почували і не змушені були запитувати постійно. А титри в кінотеатрі. Супровід жестовою мовою або титрування, бо часто це також буває в театрі. Титри на телебаченні. Переклад на жестову мову на телебачення. Але якщо ми говоримо про відеоконтент, то найкраще все ж таки не субтитри, не переклад на жестову мову, а власне титри. Тому що є люди, які пізно втратили слух в дорослому віці, вони ніколи не опанують так жестову мову для вільного користування, як людина, яка від народження не чує і користується жестовою мовою. Тому титрування, власне, вирішить проблему людини з порушенням слуху, чи це тимчасово, людина зараз прихворіла і погано чує, їй легше читати. Чи це доросла людина, яка втратила слух, чи це, можливо, люди похилого віку, які теж не дочувають, але зможуть там краще читати титри. Тому ось це все є в Тернополі. Давайте наші телеглядачі зроблять висновок. Так, ми заговорили про фільми, так? І я знаю, що вчора відбулася презентація фільму «Сквот-32» із субтитрами. Правильно, що це за фільм і в чому його особливість? Ми привезли свій проєкт, коли Тиша заговорила, ми його раніше окремо презентували. А наразі нас запросив продюсер фільму Андрій Єрмак, продюсер фільму «Сквот-32», тому що вони пішли на зустріч людям з порушенням слуху і титрували його. І вчора не знаю, як закуплять кінотеатри, тому що не всі ж хочуть купувати, брати з титрами. Але перед показ вони по всій Україні роблять з субтитрами. І вчора були дітки з інтернату з порушенням слуху, і, можливо, це перший раз, коли вони були в кіно, що вони могли серед всіх дивитися, були доступні, відчували себе. Почувалися вони рівні. Так. Це важливо. От ми бачимо, що ви до нас завітали не з пустими руками. От є, напевно, що класний плакат, от саме з яким це можна вивчити. Це да, частина проєкту «Коли Тиша заговорила», зіркова бетка. Тобто ми говорили про те, що «Коли Тиша заговорила» – це масштабний проєкт. А зіркова абетка – це один із проєктів цього, який підсилює тільки. Це фотопроєкт, в якому ми зняли вже понад 33, уже навіть більше,
добре. Я знаю, режисери мають відео, зараз вони трохи покажуть, а ви далі продовжуєте про це розповідати. Ми зняли більше, ніж 33 топ-зірки шоу-бізу, театру і спорту, які жоден з них не отримав гонорар, це також важливо, бо всі запитують. А вони вирішили долучитися до фотопроекту, який, власне, не виконаний для нечуючих людей, так? Тому що вони жестову мову знають. Але цей плакат, цей проект саме для чуючих і для дітей, які мають порушення слуху, але не володіють жестовою мовою. Тому що це жестова мова в даному випадку, да, а вони транслюють дактиль, це зіркова, це жестова абетка. А вона показує, що в принципі тема людини з порушенням слуху, тема жестової мови, тема нечуючих, вона не така десь якась далека, тому що Дмитро Монатік вивчає жестову мову. Там Дмитро Шуров вивчає жестову мову, Юлія Саніна Захарткіс вивчає, тобто Джамала, тобто ну це круті. Круті зірки, якими надихаються інші. Тому, коли ти вже стоїш біля цього плакату в школі, а, до речі, далі, як ми розповсюджували ці плакати, ми підписали меморандум про співпрацю з Міністерством освіти і надіслали ці плакати в кожну українську школу. Тобто 16 тисяч 60 українських шкіл мають в коридорі холу в своїй школі. Десь ще не дійшли, але вже є на відділах культури, тому якщо в вашій школі раптом немає зіркової абетки, можна підійти до відділу культури, відділу освіти в місті і запитати, тому що вони точно так. Де? Дайте плакати. Так, і запитати, привезіть. Де? Дайте нам, так. І, власне, там є заклик, чи знаєш ти, як буде твоє ім'я жестовою мовою. І вже чуюча, слабко чуюча дитина, яка, можливо, там носить слуховий апарат, або ще не носить, але боїться сказати навіть батькам, що вона погано чує, вона вже стоїть біля цього плакату, разом в чаті, розуміє, що це не якесь там далеке, незрозуміле. А ніхто тебе не буде тролити, тому що якщо... До речі, проблема слуху не така вже й далека від нас всіх, як всі думають. Да? Тому що навіть от взяти героїв, які брали участь в зйомці, перед тим от бачити бекстейдж, коли ми там з ними розмовляли, особливо музиканти казали, що вони втрачали слух. Або після концерту, наприклад, онука сказала, що вона півгодини нічого не чує. Монатіка Дмитра, наприклад, дідусь і бабуся не чули і не розмовляли. Він знав в дитинстві жестово, каже, зараз підзабув, тому що їх вже немає, він не спілкується з нею. Да? Тобто, крім того, люди втрачають слух не тільки від народження. Це може бути травма, хвороба, там, антибіотики, щеплення. Ну, різна реакція організму. Тому так казати, ні-ні, вони окремо, а мене це не стосується, ну, ніхто не знає. Панове, ось ми заговорили про школи. Мені цікаво дізнатися і вашу думку стосовно того, що діти, що мають порушення слуху, вони повинні навчатися в інклюзивних школах, класах чи в звичайних, як ви вважаєте? Давайте ми з вами розберемося, що таке інклюзія. Так. Тому що дуже часто путають поняття і говорять, наприклад, інклюзивна дитина. Ну хто це? Або інклюзятко. Ну це теж... Інклюзятко? Так, інклюзятко теж. Тобто дуже мило, але ні о чому. Тому що насправді інклюзія – це процес участі, збільшення участі всіх громадян в соціумі. Тобто якщо ми говоримо інклюзивна школа, це означає, що там є класи інклюзивні, де є, крім вчителя, є ще асистент, в якому навчається ще, окрім інших дітей, навчається будь-яка дитина, наприклад, з інвалідністю. Так? Тобто їх невелика кількість класів для того, щоб не ускладнювати процес. Так, ми щойно говорили з попереднім Діти з порушенням слуху також можуть навчатися в школі, кому потрібна інклюзивний клас, да, інклюзивна допомога, точніше, допомога в інклюзії. Так. Вони навчаються в інклюзивному класі, якщо вони добре реабілітовані, мають слуховий протез, там, наприклад, кохлеарний імплант чи слуховий апарат, і вони, ну, у них все окей з реабілітацією, чому б ні? Тобто вони мають навчатися. А взагалі, якщо говорити про утопію, таке, про нашу мрію, ми вважаємо, що всі діти мають навчатися разом в школі, мають бути там спеціальні класи, наприклад, для тотально нечуючих дітей, які не можуть слухопротезуватися, є такі, наприклад, по медичним показникам, які просто навчаються в спецкласі, там, з перекладом на жестову, але в коридорі, на перерві вони всі разом, на масових заходах, там, післякласних, вони також всі разом, в столовій, в туалеті, скрізь, тобто, розумієте, вони бачать один одного, вони спілкуються, і для них уже це немає нічого такого страшного, вони з дитинства бачили один одного, і досвід спілкування у них буде. Я хотіла запитати стосовно слухових апаратів, наскільки вони зараз в Україні дороговартісні? Користі.
Ну, насправді це залежить від медичних показань, тому так. що для когось потрібен більш дорожчий, більш потужний апарат, для когось менший. І ну, від фізичних, від матеріальних можливостей в сім'ї, але, в принципі, зараз в Україні вже в доступі і є багато варіантів знайти і дешевший апарат, і дорожчий апарат. І дуже добре, що цього року вже минулого року було підписано і підтверджено на цей рік можливість безкоштовної імплантації дітей усіх в черзі, хто народився, хто чекав свого віку. Можливо, у вас в Тернополі теж були багато акцій, багато варіантів шукати підтримку фінансову для того, щоб дитині поставити слуховий імплант. Цього року в Україні, на щастя, цього не потрібно робити, тому що держава підтримує, і всі, хто вже на цей час є в черзі, по черзі отримують безкоштовно. Дуже-дуже скоро розпочнуться операції. І якщо, мабуть, прояснити, я думаю, що не всі глядачі розуміється, що таке кохлеарний імплант, що таке слуховий апарат. Так. Це слухові пристрої, які найпопулярніші, слухові протези, які заміщають функцію слуха. Якщо говорити про слуховий апарат, він допомагає людям, яких є втрата слуха, але залишок є, вони просто його підсилюють. Ті залишки, які є. Якщо говорити про повну втрату слуху, то це кохлеарний імплант. Він заміняє повністю функцію вуха, ну не повністю, в залежності від реабілітації, від 80 до 95% в принципі, функції вуха. Тому кохлеарний імплант допомагає тотально нечуючим або діткам від народження і до, там, до 5 років оптимально для того, щоб дитина ще навчилася говорити добре, реабілітувалася. А дорослим, які щойно втратили слух. Власне, дитячий центр, про який говорила Людмила так на початку, який у нас є постійно діючим проєктом, понад 5 років він працює, і ми такі, на жаль, єдині в Україні, хто цим займається абсолютно безкоштовно. На тиждень ми приймаємо понад 130 родин з усієї території України, які приїжджають до нас за допомогою на реабілітацію, на психологічну, педагогічну реабілітацію. Це, власне, і є ті діти, які мають кохлеарні імпланти, слухові апарати і хочуть навчитися говорити. Тобто ми працюємо з родиною, щоб розказати їм, що потрібно робити, як потрібно робити. Ми говоримо про інклюзію, інклюзивне суспільство. У нас вже 5 років є такий проєкт, як інклюзивний дитячий табір. Тобто там беруть участь, приїжджають до нас діти чуючі, діти з кохлеарними імплантами, тобто слухопротезовані, з апаратами слуховими, і діти не тотально не чуючі. І це все разом працює. І дійсно перші дні важко, в кінці вони всі дружать між собою, спілкуються. Тобто це приклад, що якщо в дітей вийшло, то дорослі теж зможуть. Ну, наш ефірний теж не тиждень, наш ефірний час не настільки великий, щоб дізнатися про всі ваші проекти, але тому, про частину ми. А так. Ми такі працьовиті, дівчата. Тому приїжджайте до нас ще, і дуже важливо, що ви справді організовуєте такі проекти, як, до прикладу, коли ти ще заговорила, так, і це важливо, що вони втілюються в реальність, адже от важливо знати і для всіх людей, так, про такі проекти, ну і особливо для людей з порушенням слуху. Ми вам хочемо подякувати, побажати вам лише вдалих, класних проєктів, звісно, хорошого настрою і крутого дня.